Ми в eServer часто зустрічаємося з тим, що клієнти не знають про всілякі зручні аксесуари для організації кабелю. Одним із таких є багаторазові стяжки-липучки. В нашому магазині вони поставляються мотками довжиною по 5 та 10 метрів і шириною 10 або 12 мм. В асортименті 5 кольорів. Такі стяжки є багаторазовими та двосторонніми. Можна зручно нарізати достатню кількість відрізків потрібної довжини. Ціна стяжки довжиною 5 метрів та шириною 10 мм на момент запису відео 87 гривень. Іншим варіантом організації кабелю є монтажні спіралі. Вони виготовлені з гнучкого ПВХ-матеріалу та мають різний діаметр. Так, найменші моделі мають діаметр обв'язувального джгута від 1,5 до 10 мм. Найбільші моделі – від 26 до 150 мм. Поставляються монтажні спіралі зазвичай мотками по 10 метрів у двох кольорах – білому та чорному. Монтажні спіралі підходять для різних завдань, наприклад, для організації оптичного кабелю в ОДФ-панелі, чи для фіксації разом кабелів на робочому місці. Ціна монтажних спіралей на момент запису відео – від 44 гривень. Якщо при монтажі вам доводиться одночасно прокладати велику кількість звитої пари, тоді вам сподобається ось такий інструмент для прокладання кабелів у джгут. Він дозволяє одночасно прокладати до 24 кабелів. За рахунок одночасного протягування інструмента по всій довжині пучка проводів, кабелі не перекручуються, а сам джгут займає менше місця та у подальшій роботі стає значно зручнішим. Ціна інструменту на момент запису відео – 100 гривень. Посилання на товари з огляду в описі до відео. Якщо подібні огляди корисних аксесуарів цікаві, пишіть, будь ласка, про це у коментарі. Тоді ми підготуємо для вас ще багато цікавих відео.